Бажаю здоров'я, пане генерале. Привіт. Це саме сюди прилетіла ракета в свій час? Да, 1 березня сюди було, прилетіло 3 ракети. Це приймальня чи кабінет керівника планувався? Він живий? Чому їм вдається так легко на окупованих територіях виключати зв'язок? Я б не сказав, що це легко. Зв'язок там є. У нас немає єдиної точки присутності, яку можна знищити, і все, у нас не буде зв'язку. А є розуміння взагалі, от її коли відновлювати, її треба якось розбирати? Чи... У нас в Харкові взагалі телевежа стоїть на без однієї ноги. Якщо завалить останки, на телебачення не буде. Як ідея. Не кажи мені про це, ненавиджу це. Всі оператори, вчорашні конкуренти на сьогоднішній день ремонтують лінії одне одного безкоштовно, надають послуги державі безкоштовно. Ми на сьогоднішній день це форпост всієї Європи, де й всього цивілізованого світу. Вся найпотужніша кіберзброя росіян випробовується в першу чергу на Україні. Скажи мені, ми приймаємо. Юрій Щиголь, бригадний генерал, кандидат юридичних наук, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. На посаді з липня 2020 року. До цього з 2008 року по 2020 проходив військову службу на оперативних та керівних посадах у Службі безпеки України. Всім привіт! Ми сьогодні в Держспецзв'язку. По факту, чим займається Держспецзв'язок? Держспецзв'язок зараз займається у військовий час, ну і в принципі в цілому двома ключовими речами. Перше – це забезпечення нас зв'язком, інтернетом, мобільними, телефонією, це нас цивільних. І перших осіб держави спеціалізованим зв'язком, який є захищеним. До речі, президент якраз користується в своїх телефонних розмовах саме цим зв'язком. Друге – це кібербезпека. Це безпека наших даних, безпека державних сервісів і безпека взагалі багатьох-багатьох ресурсів, які задіяні у нас в державі, наприклад, телерадіомовлення. Що цікавого? З головою Держспецзв'язку я знайомий трохи більше, ніж він на цій посаді, оскільки коли я був молодим замміністром і заходив на посаду, якраз він зі своїми колегами в СБУ проводив зі мною таку серйозну співбесіду і навчав, як правильно працювати на цю державу, щоб всі її інтереси були захищеними. У нас дружня бесіда, дуже цікаво, як все це відбувається в країні, ми в сучасному кіберцентрі. І саме головне, що треба розуміти, що для України, для саме Держспецзв'язку, війна почалася раніше. Це було 14 число, коли тут планувалася кібератака, які відбили спеціалісти, які знаходилися в тому числі за моєю спиною. Зараз подивимось, куди вони всі ділись. Погнали! Бажаю здоров'я, пане генерале. Привіт. Радий бачити, стільки часу пройшло. Де ми знаходимося? Концерн радіомовлення розв'язку телебачення, серце України, щодо трансляції телевізійного сигналу, радіосигналу. То до війни, в мирний час, це було місце, де концентрувався весь телевізійний контент і передавався нашим глядачам. Що зараз з ним відбулося? По телегі, Київ. На сьогоднішній день він в такому форматі не працює, але сигнал є, телебачення є, радіо працює з іншого місця. Говорити звідки не будемо, а ми не розкажемо, враховуючи обставини. Але це все одно залишається серцем, яке ми відбудуємо, яке... Ну, я ж, наскільки розумію, це саме сюди прилетіла ракета в свій час? Да, 1 березня сюди було, прилетіло 3 ракети. Одна влучила в Національний центр резервування даних. Який недобудований. Який повинен був запуститись десь. От в цей час він повинен був запуститись в промисловій експлуатації. Перші реєстри повинні були сюди переїхати, холодні їх копії. Друга ракета прилетіла саме в телебашню. І третя ракета прилетіла, не влучила в територію, але влучила в вулицю, де проходили мирні люди і загинуло сім цивільних. Всі ж говорять про те, що ракета якась одна, да, а по факту не видно, що вони так цілеспрямовано запускали, щоб повністю виробити тут зв'язок. З першого дня основною їх задачою було це саме
відключення зв'язку. Ми бачимо це по прикладу захоплених тимчасово територій. Вони зараз це намагаються там зробити. Вони приходили у Бучу. Перше, що вони робили, відключали електроенергію і розстрілювали базові станції для того, щоб населення не могло зв'язатись з силовими структурами, з рятувальними органами, своїми близькими, родичами. Я, до речі, хотів запитати в тебе, от наскільки, чому їм вдається так легко от на окупованих територіях, тимчасово окупованих, я підкреслюю, виключати зв'язок? Тобто під автоматом, чи вони просто знають, де що знаходиться? Я б не сказав, що це легко. Ми сьогодні маємо 106-й день війни, і зв'язок там є. Тобто в Херсоні зараз є зв'язок? В Херсоні зв'язок є. Теж не будемо технологічно пояснювати, як це працює, але зв'язок є, і ми маємо зв'язок із своїми колегами, і з населенням має зв'язок мобільний. А коли ми говоримо зв'язок, що ми маємо на увазі? Це зв'язок аудіо, чи це інтернет? Ми маємо оптоволоконну мережу, яка працює, ми маємо радіорелейні прильоти, які працюють, ми маємо мобільних операторів, які надають там послуги. Останніх два тижні це стало набагато гірше. Вони вже почали просто фізично перекомутовувати обладнання, відключати базові станції, завозити свої, вони вже продають свої сімки. А на що вони йдуть? Тобто в них на Крим іде сигнали далі по кабелю? Ну, як це технічно вирішується? Це ж чужа територія. Так, технічно вони з першого дня після заходу на територію України почали прокладати волоконно-оптичний кабель з Криму і підключати, прокладати оптоволокно з Криму, прямо фізично? Прямо фізично тягнути оптоволокно. Ну це так по-російськи, так, щоб наверняка. Ну вони таку саму тактику випробували і випробували в Донецьку-Луганську в 2014 році. І там так само вони в першу чергу тягнули волоконно-оптичну мережу і вдалося їм підключити першого оператора тільки на початку квітня. Тобто, фактично, два місяці вони з ними, по-перше, ніхто не погоджувався працювати. По-друге, всі оператори повідомляли, що намагаються, є спроби під дулами автоматів, приходять, намагаються відключати, намагались втрутитись в наше обладнання, яке там знаходилось в держспецзв'язку, намагались втрутитись обладнання мобільних операторів, Укртелекому. Все це блокувалося, це контролюється. Але ми їх обов'язково переможемо, все це відновимо. Тут я не сумніваюся. Це буде український зв'язок. Єдине, от, що мені цікаво, до речі, от вони протягують це оптоволокно, ставлять якесь обладнання. Ну, Росія, вона ж ніхрена не виробляє. Тобто це або китайське якесь ЗТІ, яке не під європейські санкції попадає, або щось інше. Чи можна якось зупинити їм надання цих речей? На цим всі працюють і державні органи. В основному на сьогоднішній день там більшість технологічних компаній припинила з ними співпрацю з Росією, але в них є досить великий резерв. Вони просто знімаються десь звідки з регіонів інших своєї країни і несуть сюди. Юрій Федорович, що тут знаходиться? Національний центр резервування даних, мабуть, найбільш амбітний проєкт за останні 10 років в сфері захисту інформації. Це так склалися обставини, що в Україні немає єдиного дата-центру і взагалі немає дата-центру, де зберігаються холодні копії. Хоча це... Так може це і добре, що немає? Це не добре, тому що ми зараз стикнулися з тим, що коли постраждає якась інфраструктура, постраждає якийсь дата-центр, які зберігає. Ми нічого не відновимо. Ми не відновимо і соушал, ми не відновимо податкову, ми не відновимо митницю. Це все зберігається в гарячих. Та і Ехелс не відновимо. Не відновимо Ехелс. Тобто це був амбітний проєкт, в мирний час, найбільший дата-центр. Хто це робив і хто за це платив, правильно? Це державні кошти, за державний бюджет будувалося і в цей час повинен він був запуститись. Строк був до 1.07. Не зараз ми з вами були б на відкритті. Ми були б на відкритті, знімали відкриття. Хорошо, а насправді, ну в чому ідея була? Він же ж не напрацював. Що тут було? Тут якесь обладнання вже стояло. Тобто воно на фіналі вже було? Це був, так, да, це фактично було на фіналі. Тут вже було і є обладнання. Зараз проходить експертизу, все, що постраждало. Він практично був готовий, завершувалися зовнішні роботи, бачимо, і він, в принципі, був готовий до запуску. Я бачив, що це, до речі, по центру, це приймальня чи кабінет керівника планувався, це правда? Це кабінет директора київської філії концерну РТ. На момент вибуху він був всередині. Він живий? Так, він живий, у нього була контузія, на сьогоднішній день він вже приступив до роботи і виконує. Бажаємо йому швидкого одужання, щоб це було найгірше, що з ним сталося. 70 років, це був героїчний вчинок, і що він повернувся до роботи, він сказав, ні, я повернувся. А скільки реально людей взагалі було в той момент тут?
В цей момент в самому приміщенні. Да, був лише він, всі інші були в підвалі, всі були, це була повітряна тривога, всі, да. Він єдиний не спустився. Все буде добре. До речі, прямий момент щодо повітряної тривоги, на яку всі насправді трохи поклали, особливо в Києві. Ну от, от вам державна будівля, от результат. Тобто людина чудом вижила, насправді всі інші пішли. Особливо ті, хто працюють на критичній інфраструктурі, ну ви маєте це розуміти і якось мозок трохи включати. Ну я так розумію, що початок відкладається. Відкриття. Так, відкладається, але ми в будь-якому випадку запустимо. Зараз проходимо експертизу і якщо можливо, то будемо добудовувати, якщо ні, але вже однозначно вмирий час після перемоги, якщо ні, то будемо вивчати інші об'єкти для переносу обладнання, які уціліли. Ну вони ж знали, що він не добудований. Це просто така як помста тупорила по їхньому. Ну, звичайно, знали. Я думаю, що вони, можливо, не знали, що знаходиться всередині, але те, що воно будується і знаходиться біля телебашні, вони думали, що тут знаходиться якесь там обладнання критичне, і вони вимкнуть телебачення на всій Україні. При цьому вони вимкнули телебачення навіть після пострілу на 3 години. Я думаю, що скоріше ми їм вимкнемо, вже вимикали не один раз. Вони це знають. Кусок ракети, що це таке? Крило ракети, яка прилетіла в телебашню в максимально збереженому стані. І буде слугувати доказом в кримінальних справах проти рашистів і проти її злочинів. Ну так, да, це важливо. Хай лежить. Телевишка, от ми її бачимо, вона підірвана. На неї піднятися зараз взагалі реально, от фізично? Ні, нереально. Там були всередині ліфти, які одразу ж після вибуху впали донизу, обірвано всю електроживлення. І на сьогоднішній день об'єкт фактично не функціонує. Обладнання, яке можливо було перенести, перенесли в інше місце, частину обладнання поставили нового і... А є розуміння взагалі, от її коли відновлювати, її треба якось розбирати? Чи, ну, це ж такий ну, не будинок, це складніше. Швидше за все розбирати не потрібно, ми зможемо її відновити. Зараз також проходить експертиза паралельно як з дата-центром, так і з телебашнею. Фахівці будівельні обстежують. Але в нас в Харкові взагалі телевежа стоїть на без однієї ноги. Там відбило одну ногу і вона стоїть. І нормально ловить. І швидше за все ми її також будемо відновлювати, а не складати. Я про телесигнал хочу запитати. От насправді, коли для мене почалася війна, однозначно я включив телебачення, і це було мудре рішення, що, ну, по-перше, що воно працювало, дякую вашій службі в тому числі. Але і те, що було єдине мовлення по всім каналам, без оцих всіх качелів вліво-вправо. Вони коли били в телевишку, в них була завдача, яка просто нас залишити без телесигналу. Як ви його врятували? Тобто він якось резервно пішов? Чи, ну, як це працювало? Дивись, вони не дуже, те, що вони не дуже розумні люди, це ми всі розуміємо, але вони і технічні фахівці не дуже розумні, вони проєктують свою систему, вони що орки, ми побудовуємо, орки, да, орки. Що все побудовано так і у нас, да. Що є єдиний центр, Останкіно, якщо завалить Останкіно, телебачення не буде, якщо, як ідея. Якщо навіть от вони вимкнули телебачню, телебачення є, воно функціонує. За рік до цього ми почали резервувати всі свої канали, як зв'язку, так і телебачення, і готувались до такої ситуації, що не може бути все в одній точці. І тому вони вимкнули телебачення на три години. Через три години телебачення відновилося в місті Києві. Коли вони вимкнули на три години? Коли влучили в ракету. Та в мене все працювало. Я і піти віддивлюсь, в мене все працює. Інтернет працював, тому у нас, я ж говорю, що у нас є резервні канали. Це інтернет, він працює. Є Т2, яке швидко відновилося. Ну і Т2 теж. Я думаю, що в Києві все-таки більше ж кабель, і це вже по-іншому. Кабельне телебачення, так. Тобто у нас немає єдиної точки, де заходить все телебачення. У них навіть супутникове телебачення також заходить в єдину точку. І для того, щоб все це контролювати, щоб розуміти, хто що транслює, у нас побудовано все зовсім по-іншому. Привіт, російське посольство! Виробництво контенту – річ серйозна і не дешева. Тому, якщо ви поставите лайк, підписку або щось напишете в коментарях, це, по-перше, дає нам мотивацію продовжувати це далі, оскільки український контент має бути першим на Ютубі, першим. Не оце російське лайно, а реально контент для нормальних людей, які думають, які хочуть розуміти, що відбувається в країні. Ми показуємо так, як воно є. У нас всі реальні люди, у нас немає чинуш оцих. У нас нормальна публіка, яка зараз займає важливі пости, але яка буде розвивати цю країну далі. Тому, будь ласка, підпишіться. Погнали?
Якщо за тобою приїхав СБУшний бус, ну, або все нормально, або куди кудись везуть. Куди? Бусний, СБУшний, а де ж спецзв'язку? Все, ну я тоді спокійний. В одному з інтерв'ю ти казав, що кібератаки серйозно почалися з 14-го десь числа. Чи можна вважати, що реальне таке вторгнення, воно, ну, ми вже були впевнені, що воно є? Для тебе війна почалася з 14-го чи з 24-го в реальності? Для мене війна почалася 2014 року взагалі. Але кібервійна, ми можемо говорити, що кібервійна проти України розпочалася 14 січня, після того, як були атаковані органи державної влади, державні сайти, державні ресурси. Близько 90 ресурсів було атаковано, 22 з них було проведено дефейс, тобто вони змінили публічну першу сторінку, але до жодного реєстру чи до жодної інформаційної системи вони доступу не отримали. Понад 60% сайтів було і систем було вимкнуто за нашою вказівкою і за вказівкою Служби безпеки саме власниками інформаційних ресурсів. Після того, як швидко перевірили, то ми відновили фактично за 4 дні всю роботоздатність всіх органів державної влади. І по суті можемо говорити, що війна, підготовка до війни і психологічна атака на населення була проведена, почалась за півтора місяці до початку воєнних дій на суші. А скажи, будь ласка, от я всіх запитую, з кимось спілкуюся, от особисто в тебе, як пройшло 23 число і 24? Ми почали готуватись, служба почала готуватись до війни після перших повідомлень, які весь сектор безпеки і оборони, десь кінця вересня, початку жовтня. Ми навіть викладали ролик про те, як провели тренування. Ми розгорнули ще в листопаді всю повністю систему зв'язку, яка є в державі, спеціального зв'язку, якою оперує Держспецзв'язку по всій країні. Ми перевірили кожну діляночку, як вона працює, як ми можемо з'єднати напряму Одесу-Харків, Одесу-Львів, Жмеринку-Житомир. Все було перевірено і ми встигли десь в 20-х числах, тобто до 24-го залишалось там день-два, ми завершили повністю всю перевірку і... Я простіше запитаю, ти 23-го вдома спав чи вже був на роботі? 23-го спав вдома, на чергуванні були два заступники і о 4:30 зателефонував один із заступників, що все почалося і о 4:55 я вже був на робочому місці. Швидко. До кінця дня ми розгорнули основний командний пункт, три запасних командних пункти і почали виконувати завдання в інтересах військових, в інтересах органів державної влади, в інтересах президента. Були розгорнуті всі вузли зв'язку і тому, що розуміли, що... Я простіше скажу, те, що країна в критичний момент, ми могли подзвонити один одному. Це ж здається, що це там якось воно всі сподівалися. Я навіть спілкувався з Барняковим тоді у своєму минулому випуску. Він каже, що ну ми думали, що така була пропаганда, що нам зараз секунду все вимкнуть і так далі. Я впевнений був, що буде трохи не так, але просто люди мають розуміти, що є завдяки в тому числі службі. Я думаю, що одним з перших, кому треба дякувати, що зв'язок був і телебачення було. Служимо українському народу, всі оператори, провайдери, які вчорашні конкуренти, на сьогоднішній день ремонтують лінії одне одного безкоштовно, надають послуги державі безкоштовно. Це все круті люди, дійсно патріотичні. І якщо в них там були якісь перші... Ну, там були російські власники, про це всі переживали насправді. Але у них український менеджмент, який є надзвичайно патріотичним і практично всі, до кого не звертались. Національний центр управління на сьогодні, для короткого розуміння, всіми мережами в країні керує Національний центр управління при Держспецзв'язку. Мобільних операторів, провайдерів, операторів. Всі завдання, які ставляться Національним центром, виконуються швидко, якісно. І економічний збиток кожного підприємства, вони всі великі мінуси, але вони докладають максимально зусиль, щоб зв'язок був, і зв'язок був якісний. Він трошки впав, якість дійсно впала, особливо в регіонах, які були тимчасово окуповані, але всі швидко відновлюються, ставлять пересувні базові станції, прокладають тимчасові волоконно-оптичні кабелі по воді, і багато світлин, де в затопленому Демидові на лодках наші фахівці і фахівці провайдера просто на підвісах з лодки. Старлінки вішають, там теж цього вистачає. Старлінки – це окрема тема, яка надзвичайно поговоримо про це. Складний час. Знаю, що там за місяць ще до війни неможливо було в Києві, ну, за адекватні кошти купити супутниковий телефон. От в мене було технічне питання взагалі. Супутниковий телефон хтось прослухати, крім власника супутника, може чи не може? От, цікаво мені це.
Цікаве технічне питання, як людина, яка працювала до цього в зовсім іншій структурі. Я знаю, ми знайомі по цій структурі. Теоретично прослухати можна все, але є супутниковий зв'язок, військовий супутниковий зв'язок, захищений відповідними алгоритмами. Так само, як у нас є своя криптографія, так само у супутникових компаній є свої алгоритми захисту, які неможливо зламати і неможливо прослухати. Але маючи відповідних людей, відповідних технічних фахівців, завербованих навіть у тих компаніях, звичайно, можна теоретично це прослухати. Але на практиці такої на сьогоднішній день, особливо що стосується компанії Starlink, таких фактів немає. До речі, я дивився інтерв'ю, ти розповідав з приводу завербованих, що в Держспецзв'язку, до речі, станом на сьогодні не виявлено жодного зрадника. І це теж дуже колосальне питання, тому що, на жаль, по Службі безпеки такі випадки були. Так, у нас навіть ті фахівці, які залишалися для виконання завдань, у нас були люди, які залишились на тимчасово окупованих територіях для того, щоб врятувати техніку шифрування, для того, щоб врятувати техніку зв'язку через кілька днів, через кілька тижнів вони за допомогою відповідних фахівців розвідки та Служби безпеки повернулись на територію сюди, пройшли поліграф і на сьогоднішній день працюють на неокупованій території. І ми їм за це дякуємо. Питання. От 24-го щодо самих, от, ну, понятно, що країна в шоці, ви там трохи, ну не трохи, ви достатньо розуміли, що, ну, що відбувається, і у вас були вже плани, що робити. Які в технічному плані, от, на що були націлені російські кібератаки саме 24-го? Системи зв'язку ми отримали зранку вимкнений Viasat. Ух ти. Фактично весь супутниковий зв'язок військових на той час був у однієї компанії – Viasat. А це хто взагалі? Viasat? Це європейці? Це французи? Так, це французька компанія. Кібератака розпочалась десь о 2-й ночі. Було стерто всі роутери в Україні Viasatівські і в Європі. Стерто? Так, стерто, просто стерли всі налаштування. Вони до цього готувались надзвичайно довго. Це приблизно рік. А в чому історія на Viasat? Це саме, щоб не було військового зв'язку, да, між командуванням? Так, да, це резервний зв'язок, якщо ти виїжджаєш в поле, перші 4 налаштовуєш, це супутниковий зв'язок. Угу. Да. Тобто радіорелейні станції будуються, а супутниковий зв'язок вже є. Постраждало пів Європи, 5800 вітрогенераторів в Німеччині. Зранку 24-го числа перестали працювати. Та нічого, їм все подобається. І вони люблять, вони хай далі дзвонять, там Шольц дзвонить Путіну, хай 10 тисяч відключать. І по суті ми зранку отримали проблеми з зв'язком супутником. Ну, люди не побачили, окей. Ні, люди не побачили. Так. Це була атака саме на військовий зв'язок. Одразу, куди заходили орки, це там 24-те, 25-те, вони розстрілювали базові станції, знищували електрообладнання, яке електроживлення на базових станціях. Їм потрібно було відрізати людей від дій влади, щоб вони не розуміли, що відбувається в країні, щоб люди переходили на сторону окупантів. Але жодного випадку, де їм це вдалося, на тимчасово захоплених територіях ми не маємо. Але ті окремі зрадники, які там співпрацювали на сьогодні, практично всі перебувають під слідством Служби безпеки Національної поліції. Хорошо. Зв'язок для військових. З телебаченням що було? Ну, ракета, це вже було пізніше. Телебачення було швидко прийнято рішення про єдиний телемарафон, про висвітлення реальної ситуації. Але там така нечисть полізла в перший день. Я побачив, я сам навіть писав FBOT. Тобто, ну, я розумію, що в хаосі, але туди залізли люди особисто, які там були на пропагандистських каналах в Росії, і вони ніби були представлені як російськими, як українськими експертами, але потім їх вже більше не було після сигналу. Ну, буває. Да. Під час війни дуже складно швидко приймати, щоб всі рішення були ідеальними, всім би цього хотілося, але війна – це та, що відточує майстерність швидко, ти швидко вчишся і швидко намагаєшся прийняти правильні рішення. Інколи помилкові, але головне їх вчасно виправити. Вадик Трюхан, я про тебе пам'ятаю. Вон і студії. До свидання, всього доброго і щасливо. Я пам'ятаю, де ти був, дружок. Геніда. Де люди? Виконую свої завдання, але не тут, враховуючи воєнні дії, враховуючи те, що цей об'єкт є там дуже складним і технологічно, і це серце кіберзахисту держави було відкрито минулого року за участі президента. Це проєкт, з яким прийшла наша команда побудувати таке місце, де ми зможемо
де будуть відповідати за весь кіберзахист всіх органів державної влади. Ми це переформатували і ми надаємо допомогу як приватним компаніям, так і пересічним громадянам. Це CERT.ua, тут розміщувався CERT.ua, зараз вони в іншому місці. Що таке CERT? Ну, тобто, що воно в перекладі означає? Значить, команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події. Це швидка допомога в сфері кіберзахисту. 24-го вони тут були? Звичайно, вони тут були і після 24-го, вже через кілька днів було прийнято рішення про їх переміщення на інше об'єкт. Що зараз нікого немає? Всі працюють на іншому захищеному об'єкті, де є хоч якась гарантія, що туди не прилетить. Це публічно відоме місце. Ну, враховуючи, що ми тут знаходимося, щоб всі розуміли, кібервійська і CERT – це одне і те саме, чи це різне? Ні, це абсолютно різна історія. Це команда, яка працює над кіберзахистом. Кібервійська повинні працювати над дослідженням інфраструктури супротивника і намагатись його знищити чи превентивними ударами, як популяризували цю фразу, унеможливити його напад на Україну. Зрозумів. А які найбільші такі серйозніші речі були саме в атаках на Україну під час війни до 105-го дня війни, умовно кажучи? Viasat, Укртелеком, найбільша телекоммережа в країні, Обленерго, одне з Обленерго країни. Я знаю, десь в центрі країни. Так, да, Indestroyer 2, це аналог того, що використовували в 16-17 році на Прикарпатті Обленерго і Київобленерго. Намагались перехопити панель управління і практично за кілька хвилин до того, як їм це вдалося, фахівці компанії, наші фахівці змогли локалізувати цю проблему. А це взагалі фізично можливо? Тобто там є доступ до інтернету, до глобального, чи там якийсь свій інтернет має бути? Ні, звичайно, доступ до інтернету там був, тому що обмін у них проходить між мережами всіх Обленерго, була скомпрометована обліковий запис, і через нього вони практично отримали доступ до системи управління. При цьому спрацювали професійно, досить швидко і локалізували загрозу. Я спілкувався з Мінцифрою про кібервійська. Мене було цікаво саме з точки зору. Там багато було компаній, насправді, інформаційних. І вони теж свою там роль робили, там реклами запускали. І знаходили в соціальних мережах там родини цих орків і так далі. Я не знаю, ви, не ви, служба, не служба, але просто про що в медіа було чутно? От Рутуб завалили. Завалили, що ще було в них такого? В телебачення влізли, я знаю, що було. Кілька разів втручались телебачення, Рутуб, Внуково. Гімн України там грав. Ну, це хай звикають. Не працювали РЖД-логістика, авіакомпанії, енергетичні. А куди їм літати авіакомпанії? По Росії? Ні, ну там Монголію, диви, там є ще кілька країн, Індія. Слухай, ну я бачу в місцевій кав'ярні кіберцентру, тут у вас стільки нагород висить. Це наша європейська інтеграція в реальності, тут купа цих змагань. І щоб розуміти, це все практично все за один рік. Тобто ми бачимо 21-й. Він тільки ж відкрився насправді. Елементи функціонали до цього, але в такому масштабі. І ми, Держспецзв'язку до цього не проводила НАТО хакатон. Держспецзв'язку до цього не було ініціатором цього. За цей рік ми фактично змінили взагалі підхід до навчання, до роботи Держспецзв'язку і головне – це відношення людей до того, що ми робимо. Ну, тут я бачу, тут якась Норвегія, тут є Литва, тут є, значить, що тут? Туреччина. Туреччина є. Тайт Хакатон наш, Циско, міжнародний сертифікат. Це практично ті країни, які на сьогоднішній день співпрацюють найбільше. Ми взагалі маємо Швецію. НАТО, от я бачу. Да. Швеція, Данія, Польща, Велика Британія, США – це найближчі партнери, які співпрацюють 24/7. До речі, 14 січня, коли відбулася масована кібератака, це було 7:30 ранку, о 8:00 ранку тільки розпочався робочий день. США, Британія. А ми вже почали. Да, офіційні органи вже звернулися, ми готові надати вам будь-яку допомогу. І практично з 14 січня і по сьогоднішній день, як міжнародні організації, країни, так і наші внутрішні кіберексперти працюють на державу, вони об'єдналися і якщо є якісь елементи фейсбучного тролінгу, да, тролінгу, називаємо це так, то це не стосується загальної картини і повірте, зараз всі працюють точно над. Я політичне питання задам. Ми ж всі дивимося за тим, Україні важливо отримати кандидатство в ЄС.
В нас був такий момент, що до війни, коли Угорщина блокувала нас, я не зараз боюсь помилитися, в якомусь комітеті, коли куди ми мали вступити по лінії НАТО, саме по кібербезпеці. І вони не давали нам цього зробити. Питання таке, ми там чи не там, чи наскільки нам це потрібно було? Тобто ми також комунікуємо, співпрацюємо. Мова про Талінський кіберцентр, кіберцентр НАТО. Минулого року ми спільно з Національним координаційним центром подали заявку туди. Розгляд тривав півроку. У вересні було відхилено заявку за позицією саме Угорщини. Але на сьогоднішній день і буквально минулого тижня відбулося чергове засідання керівного органу, де Україна була представлена спостерігачем без права голосу, але це тимчасово, і Угорщина змінила своє ставлення завдяки, в тому числі, політичній позиції президента, міністра закордонних справ, віце-прем'єра, які дотиснули це питання. На сьогоднішній день ми є практично повноправними учасниками засідань, ми проводимо з ними спільні навчання, ми проводимо з ними обмін інформацією, вони діляться з нами своїми вміннями, знаннями, навичками. Ми на якомусь от європейському кіберпросторі, умовно кажучи, ми там якийсь кордон тримаємо європейський, чи це ну так віртуально? Ми щось, що ми їм даємо, яку ми їм інформацію можемо даємо насправді, яка може бути ним корисна? Ми на сьогоднішній день це форпост всієї Європи, де й всього цивілізованого світу. Вся найпотужніша кіберзброя росіян випробовується в першу чергу на Україні. Якщо зламаємося тут, наступні стануть вони. І всі це прекрасно розуміють, що потрібно допомагати Україні. Як найбільше інформації, яку ми зараз обробляємо, нас атакують всі системи, нас атакують всі галузі, енергетика, транспорт, логістика, зв'язок. Це все щоденно, це щоденні атаки. Ми на сьогоднішній день маємо 640 кібератак з початку війни. Це втричі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Серйозно? І окрім цього, ми маємо всю інфраструктуру, практично, яка використовується, всі атакують всі органи. Тому ми на передовій, і Європа це оцінює, і вони з подивом відносяться, що ми вистояли. За кілька тижнів до початку... Вони б не вистояли, я впевнений, з таким підходом. Нас ще просто наша спрацювали... Ми просто розуміємо, хто такі росіяни. За кілька тижнів до війни, вони звернулися до нас, що все, у вас буде проблема перша – кібер, друга – це зв'язок. Вас всіх виключать, давайте щось робити. От ми там вони запропонували свою. Якщо робити? Треба висловлювати свою обеспокоєність. Цей випуск знято дякуючи нашим воїнам, захисникам, силам територіальної оборони, спецслужбам і всім-всім українцям і українкам, які захищають нашу державу. Дякую вам, і ми скоро переможемо. В перші дні війни, і зараз воно, до речі, я хотів запитати, як це працює, було заблоковано Україною доступ до багатьох ресурсів в зоні РУ. Я розумію, що новинні там ресурси, ці всі фейки, це було, на мій погляд, правильно. Зараз воно якось так працює, в одних провайдерів це заблоковано, в інших не заблоковано, причому навіть в мобільних. Це якісь проблеми з маршрутизацією трафіку, чи ця вказівка, чи настанова, вона вже змінена? Ні, настанова не змінена, і є розпорядження Національного центру управління при Держспецзв'язку про блокування всіх цих ресурсів. Проблема так, з маршрутизацією трафіку ми практично обрізали його логічно, не фізично з Росією, і тому при заході через Європу інколи проявляються саме російські канали. При цьому вони швидко блокуються, всі ці повідомлення також надходять до надцентру, і ми в індивідуальному порядку з оператором вирішимо. Якщо оператор, в якогось оператора хтось бачить, що в нього там відкривається якийсь там російський там сайт, там, НТВ, куди дзвонити? Держспецзв'язку. І що, отой бус чорний приїде? Чи? Ні, ви повідомляєте, і Національний центр управління дає додаткове розпорядження на оператора чи провайдера. Всі оператори на сьогоднішній день підпорядковуються Національному центру, і вони швидко виконують. Там, існує в Україні якась кнопка, яка може дозволити вимкнути все одразу? На щастя, ні. Це не дуже логічно. Це Росія. Тобто, я розумію. Там не існує кнопка. І саме завдяки тому, що такої кнопки не існує, і телеком, і зв'язок у нас була найпрогресивніша галузь всієї економіки. Кожен оператор будував свої мережі відповідно так, як він вважав за потрібне. Держава туди не втручалась, і навіть держава не знає, де побудовані мережі і як вони побудовані. Це я знаю. І нам вдалося таким чином втримати зв'язок, коли ми резервували через інших операторів, через маленьких провайдерів в регіонах, нам вдалося побудувати такі логічні канали, коли зв'язок перебило там, ми пішли іншим шляхом, і тому зв'язок був і є, і він буде в будь-якому випадку. У нас немає єдиної точки присутності, яку можна знищити, і все, у нас не буде зв'язку. Звідки зв'язок в Криму? З Росії, по морю?
море, міст, вони давно туди його підвели. Ну, ще одна причина з мостом щось вирішувати. Я вже там хрестився перед цією, ну, і в мене... Тобто, ми нарахували Останкіна, міст. Ну, Останкіна, я сподіваюся, що з Останкіна буде так, що ми там щось почнемо транслювати, в них оці вони знімуть свої шапочки і підуть під Останкіна, це апокаліпсис в зомбо-серіалах. І диви, ми абсолютно мирна країна, і ми використовуємо, і вся наша доктрина військова побудована на захисті, тому ми от їх виженемо за територію України, і нехай вони побудуємо велику-велику стіну, і нехай вони там живуть в своєму оркостані. І я би хотів, щоб вони там між собою почали розбиратися і забули про нас насправді. Я впевнений, що так і буде. Чому зараз, от теж дивився в інтерв'ю, на певних, ну, візьмемо там той самий ДНР, вони там починають свої якісь укази видавати, там, блокувати певні месенджери, там, зокрема з Вайбером була історія. В них є технічні можливості на це? Чи вони вже просто настільки зав'язані на якийсь російський трафік, і це робиться з Росії? Тобто як вони, ну, в них ж, ну, це ж мавпи, що вони можуть заблокувати? Ну, слухай, це тупі орки, які просто копіюють такі ж самі тупі рішення Росії. Вони намагаються щось блокувати, створювати свій Роскомнадзор, але ми всі розуміємо, що обмежити людей в отриманні інформації в 21 столітті практично неможливо. Якщо людина хоче здобути інформацію, ну, в них альтернативна є реальність просто. Але вони живуть дійсно в альтернативній реальності, вони вірять в те, що їм показують по телебаченню. Це ж одна із причин, чому вони намагаються вимкнути телебачення, а на тимчасово окупованих територіях транслювати своє. Вони вірять, що вони чисто телебаченням зможуть зазомбувати українців. І я дивився з нашим колишнім послом в Білорусі Романом Безсмертним, відомим політиком, який був в окупації зі своєю в селі Мотижин, це було зі своєю матір'ю. Там зайшов якийсь орк, але хто вціле цар? Ну, я правильно розумію, що нам, щоб їх повністю, нам не треба на них там умовно. Ну, хотілося б щось там запустити, звісно, ну мені. Але достатньо їм картинку поміняти, включити Лебедине озеро і сказати, що ваш президент. Ну, виберемо тут когось, ну от тебе. Вони трошки шизики в плані відношення до влади, тобто вони свято вірять, але це показує історія. Якщо їм показати дійсно кілька тижнів зовсім іншу картинку, вони також в неї повірять і скажуть, що попередній правитель був неадекватним. Це історія, і воно так і відбудеться, і Путіна так було. Ну, да, знайдуть як Сталіна усунуть, там десь. Усунуть від посади таким самим способом. Які ютуб-канали дивишся? На жаль, за останніх 106 днів не прочитав жодної книжки, не подивився уважно жодного каналу. Але однозначно підписаний і дивлюсь всі новини, які виходять на каналі Ярослава Кучера, однозначно. Якщо мене дивляться в таких шановних структурах, то це добре. Є хобі шахи, тобто шахові канали, канал Дмитра Гриценка українського. О, я теж його дивлюся. Да, от його дивлюся. І до війни було ще одне хобі, це квадрокоптери, польоти на квадрокоптерах. Чоловік землі. Це наш київський, да, канал. Український фахівець, який зараз проживає. На Switchblade не вдалося політати ще? Ні, не вдалося, бачу, як це робиться, але особисто не літав. Цікаво. Що насправді, от як в тебе побудований, як ти керуєш своїм часом зараз? Тому що, ну, я розумію, що працюю всі цілодобово і ведеш календар. Ну, я розумію, як державна служба працює, помічники і так далі. Але як для себе пріоритизуєш день, скільки в тебе робочих годин насправді? Як вдається хоча б трохи перепочити, переключитись, і що тебе мотивує в цьому? Робочий день з 7 до часу, коли завершиться робочий день, це може бути 8, 10, 12 ночі. Це не. Календар веде асистент, точно не встигаю, просто дивлюсь по часу, що в мене є. Тому що задач багато, проблем багато, які потрібно вирішувати щоденно. Мотивує результат. Коли я бачу, що ми щось змінили, ми прийшли командою щось змінити. Ми прийшли змінити країну, змінити підхід, і ми зараз там перебуваємо з вами на території одного з найамбітніших проєктів, чого не було до цього в країні. Коли ми його побудували, це там був перший етап. Ми були з вами на національному центрі, це інший етап. Я вже не говорю про ту кількість нормативів, які вдалося спростити. Не кажи мені про це, ненавиджу. Це зараз всі відпишуться з цієї нормативки. Тобто потрібно зробити життя простішим, а системи захищенішим. І оце поєднання і мотивує для досягнення результату. Скажи мені, ми перемагаємо? Ми однозначно переможемо. На кіберфронті ми точно на голову вище, ніж вони. На військовому полі це питання більше до військових, які воюють там. Але ми точно не здаємо свої позиції. Ми вже їх вигнали з половини території, яку вони захопили на початку війни. Ми це продовжимо.
Особисті відчуття задам. Я розумію, що ти володієш всією інформацією оперативною, яка є в країні, ну, мабуть, більшою її частиною. Колега, якщо можна так сказати, голова нашої розвідки сказав, що це має закінчитись до кінця року. Ну, це в публічній площині було, я не буду зараз там до деталей це зводити. Не ставлю в жодному разі під сумнів. Єдине, що сподіваюся, що помилився з датою, це, можливо, відбудеться завтра, да, або сьогодні. Які в тебе відчуття? Ми всі б хотіли, щоб це завершилось завтра або післязавтра. На жаль, ми повинні розуміти, що потрібен певний час для того, щоб перегрупувати війська, для того, щоб отримати техніку, яку нам надають партнери, і перейти в контрнаступ і вигнати їх з території України. Його оцінка, вона, я думаю, досить правдива. 2022 рік. Орки б'ють ракетами по телевежі в місті Києві, де гинуть при цьому мирні люди. В надії знищити телебачення, поставити щось своє і просто забивати мозок українцям, так як вони роблять в Росії. До речі, успішно роблять. І ця вся біомаса, яка називається росіянами, підтримує війну проти України. Але ви знаєте, подивіться, скільки людей працює в Держспецзв'язку. Ви подивилися цей випуск, подивилися, що це адекватні люди. Сотні людей, які працюють в мобільних операторах, в інтернет-провайдерах, в різних сервісах на телебаченні, які тягнуть кабелі, забезпечують зв'язок. У нас все працювало, у нас все працює. І треба подякувати тим людям, які в критичні моменти дозволили нам зв'язатися зі своїми родичами, попередити їх про небезпеку, контролювати, як вони виїжджають, і багато-багато чого. Україна впевнено перемагає. Ніщо не завадить нашій перемозі. Давайте разом починати рахувати дні до нашої перемоги. Слава Україні!